Дивіться далі. Хто довів до слісаря Нохоменка на ринку Озерка? Я вас хочу обняти. А чого ви мене хапаєте? Ви що, прозліті чи що? Ну що ви стоїте? Ну пацани! Я хочу з вами ще раз говорити. Мені болісно. Кохання починається з дружби, а реєструється ось там, у РАХСі. А ось поряд гастроном «Дружба» на проспекті Пушкіна, 71. Гастроном «Дружба» – невеликий магазин, що має дві заприлавочні зони з кондитерськими виробами, ковбасою, напівфабрикатами та іншими продуктами першої необхідності. Подивимось, наскільки дружня тут атмосфера та чи якісні продукти. Добрий день! Як вас звати? Валентина Володимировна. Дуже приємно. Мене звати Іра Хоменко, це ревізор магазин. Приїхали до вас подивитися продукти. У вас тут недалечко РАХС є. Часто до вас заходять? Заходять. Що зазвичай купують? Що, що, кажіть. Знаю, що. Ну, давайте подивимось. Спасибо, я слідкую. А ви, Валентина Володимирівна, директор. Дуже приємно. Так, ну що, ходімо, покажете мені склад. Давайте. А розрішення? Звичайно, звичайно, у мене є всі документи. Давайте я покажу. Так, дивіться. Бачите, ось це я, Хоменко І.О. І написано, що з 16 вересня по 19 вересня ми можемо взяти участь у зйомках телевізійної передачі «Ревізор магазин». Дивіться, місто Дніпро, та провести телевізійну зйомку у супермаркетах, магазинах, МАФах та інших сферах обслуговування населення. Все є. Хто його видав? Як це хто видав? Новий канал. Ось таки, бачите? Давай жити разом. Бачили? Проходьте. Так, дякую. У мене ще є санітарно-медичні книжки. Показувати? Дивіться. Ось, бачите? Це я. І ось це я. Бачите, все, особова медична книжка. Все є. І всі є книжки. Чудово, дякую. Тож, можемо спокійно працювати. Це у вас складське приміщення. А що це за коробки у вас тут такі лежать? Це коробки товару. Ще не розірвали їх. А ви їх потім куди діваєте? Здаємо. Боже, які ви молодці. А ось це, що а таке? А вони взяли кондиціонер згорів. Він був, мабуть, дуже брудний. Тому він не згорів. Він на вулиці був. І оце було на вулиці? Так. Що ж це у вас за кондиціонер такий, який висить на вулиці? Так, такий. Картон та техніка тут явно зайві. Так, це у вас дуже дивне якесь складське приміщення. У вас тут зберігається, я бачу, тільки вода в основному. Так. Ось тут вода на продаж, так, правильно? Вода. В цій величезній цистерні. Ось тут вода. А що це у вас за холодильник? І тут курять у вас? Ну, курять на вулиці. А чого ж ця банка не на вулиці стоїть? Там розкидають. Нічого собі. На продуктовому складі недопалкам точно не місце. Так, а ось це у вас що таке? Це пляшки від пива? Так, це убирає, а вечором викидає. Це навколо території? Так. Нічого собі, молодець. І здаєте куди ці пляшки? Просто викидаєте їх? А у вас є окремий контейнер? Це дуже добре. Але сміття одразу туди і викидайте. Зараз подивимося, що тут у вас зберігається. По-перше, вона брудна, бруднюща, бачите? Ну, і не дивиться. Та ні, мусимо все перевірити. Все своє. Що значить все своє? Ми ложимо. Можна її не дивитися? Можна там другий подивитися повинні? Пожалуйста. Валентина Володимирівна, ну як я можу? Все своє зберігаю. Це ваші продукти чи це продукти, які підуть на продаж? Звісно, наш. А що це ви з дому потім їх сюди приносите чи що? Давайте подивимося швиденько. Ну, не надо. Ну, що значить? Ну, то, що так, я бачу, ось є. Ну, так. Тут все. Ну, все, бачите? Так дайте я покажу хоч. Хто там дивиться? Тут пельмешки заморожені. А хто це так гарно робить? Це ви де купуєте? Такі прям один в один. Самі готують. Нічого собі. А це ж таке. А, це заморожена вишенька. А ви її драглюєте чи з кісточками? Ні, це своє все. Це своє. Ух ти! Заморожена ковбаса. Написано італійська. Вищий сорт. Температура зберігання від 0 до 6 градусів. Це вона у вас може зіпсуватися. Ви ж її заморозили.
Ми хочемо це дивитися. Так, і риба. Карасики. Сьогодні мені брат привіз. Так, а звідки він їх привіз? Наловив, на удочку привіз. Так, а як ви ж кажете, що домашні? Ну, домашні це продукти, ті, що додому. І ще риба. Ми риби не торгуємо. Валентина Володимирівна, то що продукти ваші роблять в морозилці в вашому магазині? На временном хранении. Але ж це не можна. До того ж, зберігати вишні з рибою навіть для себе неправильно. Ви ж знаєте це. То що ж ви знаєте і самі порушуєте? Віновата. Сподіваюсь, що ось ці всі продукти не йдуть на продаж. Ми ще це перевіримо. А ось тут що зберігається в цих мішках? Пісок. А нащо цей пісок ви зберігаєте? Посипати гололіду. Але що він робить на продуктовому складі? Я думала, що це ви такі молодці, так зберігаєте пожежну безпеку. Так, і пожежна теж. Бачиш, це пісок. То це ви одним махом двох зайців, так? Ну це добре. Дайте, будь ласка, інші рукавички. Дякую. Так, Валентина Володимирівна, у вас тут що, горільчані вироби п'ють? Де? Ось, дивіться. Чекушка! Нема кому пити. Ну? Ви думаєте, це прибиральниця приходить і тут сама? Та ні, не сама. Відьмо, підняла і вивнесла вечором. А, я думала, що ви вже кажете, що не сама тут з кимось. Так, ну ходімо далі. Подивимося, які ще складські приміщення тут є. Ось тут у вас зберігається вся документація, я бачу. Бачу, ще є зона якась. Щось у вас тут якось такий безлад. Тут у вас і тютюнові вироби зберігаються, і алкогольні, і консервація, і яблука просто ось лежать на підлозі. Ще й там мошкара вже завелася. Треба ж зберігати їх на піддонах, ви знаєте? Знаєте, та не виконуєте. Це, мабуть, ви не прослідкували, чи хтось постав. А ось це те, що піде на продаж, чи це вже протерміноване? Ні. А що це? Це я зараз забираю. А це не дитяче харчування, а це що таке? Аджика. А хто це робить, цю аджику? Я. А ви хоч і не продаєте? Ні. Точно? Дивіться. Бо домашню консервацію категорично не можна продавати. Але що вона робить у вас на складі? Вивезла вчора з дачі, а сьогодні заберу додому. Та її приносити не можна було. На дачі їй і місце, а не в магазині. Зрозуміло. Ось я бачу якась накладна на ось цю головку сиру. Ого, а чого вона у вас так зберігається, а не в холодильнику? Чи це получили? Їй треба одразу ж холодильник. Це ж сир, він же швидко псується. Ви ж знаєте це? Так. А ось це, що за банки я бачу? Розказуємо, що я зараз лакан, ось вона стоїть. Це все ваша консервація? Так. З дачі привезли в магазин? Так вийшло. А чому так вийшло? Не було машини, машина чужа завезла, а сьогодні ми заберемо. Валентина Володимирівна, а може ви продаєте свою консервацію? Точно? Точно. А ми це перевіримо. Ви ж знаєте, що не можна продавати. Ну, звісно. Правильно, це правильно. Так. Скажіть комусь, щоб поклали його обов'язково в холодильник. Добре. Так, Валентина Володимирівна, тут у вас зберігається печиво, я бачу. Це ви його будете продавати. Можна на секундочку вийду, водички поп'ю. Так? Да? Вам, може, погано? Може, треба сісти? Дайте, будь ласка, мені телефон. Добрий день. А скажіть, можна, будь ласка, швидку допомогу на проспект Пушкіна, 71 у місті Дніпро? А жінці стало погано. Це гастроном Дружба. Угу. Дякую. Добрий день. Здравствуйте. А ви чоловік? Да. Дуже приємно. Мене звати Іра Хоменко, це ревізор магазину. А вас як звати? Олександр. Дуже приємно, пане Олександре. А ви знаєте, які саме показники у Валентини Володимирівни? Да? Вона гіпертонік. Да. Ми вже викликали швидку. О, бачите, це домашній лікар. Надо супер. Домашній. Добрий день. Там Валентина Володимирівна оглядає лікар. Вона в надійних руках. Так, я йду за прилавку зону. Продавчині кудись пішли,
Сподіваюсь, вони повернуться, поки я буду перевіряти. Бачу, що тут ось ці раритетні ваги. Я хочу перевірити, чи справно вони працюють. Але я одразу вже бачу, що вони показують на 25 чи навіть на 30 грамів більше. Але все ж таки я перевірю. У мене є еталонна гирька. Бачите, 500 грамів. Так. 530 грамів. Дякую. Що я можу сказати? Тут обважують, бачите, на 30 грамів кожного покупця. А це дуже сумно. Захочуть один лимончик, покладуть, а він вже на 30 грамів буде більший. Ще тут, мабуть, пили каву. Це ложка, мабуть, якоїсь продавчинь. І вона лежить просто на дощечці. На якій, мабуть, ріже ковбасу. Так, це тут не можна тримати. Покладу ось сюди. Дівчата вимкнули світло. Не зрозуміло, навіщо. Ну, якщо їм так краще, хай буде так. Я можу і без світла працювати. Тут зберігається якийсь пульт. Страшний, масний. Ну, давайте перевіримо температуру в цьому холодильнику. Чи при правильній температурі зберігаються ковбасні вироби? Дайте, будь ласка, піроміку. Дякую. Ого. Бачите, запакована вся продукція. Ось навіть була вже надрізана ковбаска. Тож ми її перевіримо. 13,5. Температура зависока. А ще до того ж не вказано, коли вона була розпакована. Магазин закривається. В сенсі закривається. Кремово. Пане Олександре, можна вас на секундочку, будь ласка? Я приправлю. Я вам просто покажу. Щоб ви не казали, що я щось не те кажу. Дата виробництва 2.08.18 і вжити до 16.09.18. А сьогодні 17. Вона протермінована. Значить, треба зробити возврат. О, бачите? Так, не дуже добре. Можливо, там є ще така продукція, не знаєте? Не знаю. Давайте подивимося разом з вами. А стоїть? Навіть більш того, просто необхідно. Ой, дивіться, покажу вам. Тут немає маркування. На цій ковбасі. Це у вас якась особлива ковбаса? Чи вам поставщик дає хоча б на якісь документи? На любому. А де ці документи? У вас? Ні, це в бухгалтерії. В бухгалтерії. А взагалі ви знаєте, що вони мають зберігатися за прилавком? Коли прийде людина, скаже, а дайте мені, будь ласка, оце кілечко. А тут же ж не вказано, коли воно виготовлено. Бачите, ким виготовлено, що це за ковбаса? А ви такі, опа, в мене є бумажка, дивись, то-те-те-те-те-те. І одразу вони розуміють, що все якраз чудово. Але ось це не можу покласти, розумієте? Бо це ковбаса сумнівного походження. Ану, пане Олександре, в мене ще одне питання до вас. А що це за продукція? Огірки. Це томатний сік, я так розумію? Так, да, томатний сік. А звідки він? Консервація, це не ви виготовляєте, ні? Бо я знайшла. Ні, бо я знайшла. Я не вмію. Знаєте, дуже багато чоловіків, які вміють консервувати робити. Да? Але насправді я знайшла дуже багато консервованої продукції на вашому складському приміщенні. Валентина Володимирівна мене запевняла, що це додому. Що вона з дачі привезла, не з вами. Каже, а чоловік не забрав. От ну, я добре. Тут його і зберігаю. Та, мабуть, продавці мою консервацію, яку я не забрав, продають. Викрутився. Бачите? Натомість, щоб ви з'їли цю консервацію, вони втихаря чик-чик поставили і продають. Навірно. Мабуть, дуже смачно. Да? Навірно. Який хитрон? Пане Олександре, домашню консервацію не можна продавати. Має бути ліцензія, ну і взагалі це має бути виробництво якесь. Тому що ми не знаємо, в яких умовах виготовлялася ця продукція, хто її виготовляв. І найголовніше, чи збережені всі норми консервування для таких продуктів. Ви ж розумієте це? Звісно. Це треба все прибрати. Я сюди покладу. А як почувається Валентина Володимирівна? Доброго дня. А який в неї тиск? Сказали, поніжний. Низький тиск. Скажіть, щоб вона не переживала, якомога швидше одужувала і приходила сюди з новими силами. І магазин залишився без нагляду. Світло вимкнули.
вимкнули холодильники навіть. Але, тим не менш, в мене перевірка триває. Дайте мені, будь ласка, пірометр, щоб я перевірила температуру продукції, яка ось тут зберігається. Так, ух ти! Тут є гречаники, вони вже розпаковані. Зараз помірюю температуру їх. Плюс 9 градусів. Внизу на зворотньому боці написано. Умови зберігання при температурі від 0 до плюс 4 градусів. А нам показало аж плюс 9. Ого! Температура вдвічі завищена. Тут, бачу, ще зберігаються млинці з м'ясом, гомілка-гриль. Це та продукція, яка одразу в мікрохвильовку можна розігріти або в піч, і вона вже буде готова. Але, що найбільше мене здивувало, це відкриті огірки. Наліпки немає. Таке враження, що це огірки власного виробництва. Та ще й з пліснявою. Так. А ось знаєте, що я не помітила? Аджику. А ви хоч і не продаєте? Ні. Точно? Тут написано «Суст Кемалі». Це своєрідна аджика, бачите? Ту, яку ми бачили якраз тільки що на складі. Не можна продавати домашню консервацію. Не можна. Що я бачу ще? Відкриті. Одноразові прибори зберігаються вже в використаному стаканчику від сметани. Подивіться, який він брудний. Іу! І таким посудом людям пропонують їсти. Поки я знаходжусь тут, жодна з дівчат до мене не підходить. Їм байдуже, що я тут роблю. Та добре, що хоч холодильники вімкнули. Совість замучила, що може продукція зіпсуватися. Так, ну, ходімо далі. І тут просто фантастичне товарне сусідство. Молоко, ковбаса, вершки, сосиски. Ще сосиски, ковбаси, молоко, все. А ви подивіться, який бруднющий цей холодильник. Це треба з миючим засобом мити його. Так, це просто незвичайний холодильник. Це криговий холодильник. Бачиш, дивись, скільки тут криги. Це можна, знаєте, назбирати, сніжку зліпити і кинути в когось. І якийсь невідомий ящик. А, тут зберігаються ще йогурти. Дата виготовлення 7.06.18 до 7.07.18. Вже 2 місяці, як ці йогурти протерміновані. Так, а ось це молоко, цікаво, також протерміноване чи що? Ні. Його кінцевий термін реалізації 22.09.18. Щось незрозуміло, це нормальне молоко, чого воно тут зберігається? Оце так товарне сусідство. Протерміновані продукти зберігати з нормальними взагалі заборонено. А знаєте що? От я вам скажу, що зачасту наречені приходять до такого магазину, в них настільки заклопотаний день, що вони прибігають і кажуть, ой, а дайте нам, будь ласка, йогуртик, щоб ми з собою в дорогу взяли і попили. Фантастик. Приїжджають, п'ють вже зіпсований йогурт, і потім в животі такі... І вони вже не чекають весілля і першого танцю. А черги в туалет. Соки, знову ж таки, консервація. Ось варення. І немає жодних стікерів і етикеток. І ще одна така ж сама баночка. Це сумнівна продукція, тому я не можу її ставити на поличку, з якої можуть продати. Але я можу перевірити чистоту цієї полички. О, Боже, як брудно! Мене аж забруднився мій халатик. Таке враження, що тут руками не прибирають. Дайте, будь ласка, іншу рукавичку. Давайте подивимося, що тут ще є. Для чищення раковин, ванн, акрилових ванн і кахлю. Це ж хімія. Що вона робить біля продуктів? Ще й бруднюща банка. Боже, яка брудна. Жах. Так, дівчата, продавці. Нарешті повернулися. Підходьте до мене. Не дуже дружній прийом. Я не хочу з вами общатися. А чого? Ви не маєте права підводити. Як це я не маю права? Ні-ні-ні, зачекайте, ви не можете таке робити, ви що? Ви що, закриєте зараз в туалеті від мене? І довго ви будете в тому туалеті сидіти? Слухайте, я ж не прийшла до вас з кулаками. Я не розумію, чого ви так себе поводите.
Може, інша продавчиня привітніша? Як вас звати, скажіть? Я не хочу з вами общатися. Ні, ну що значить, ви не хочете? Повне право. Ви маєте. Свій начальник. У мене свій. Правильно. Мені доктора нету, я з вами общатися не можу. До свидання. В гастрономі дружба? Дружби не склалось. Ой, за що це зачепилось? О, ви подивіться, в якому стані розетки. На одну розетку подовжувач, по два прилади ввімкнені. Подивіться, воно все тримається на чесному слові. Це ж може тут пожежа бути взагалі. Де тут вогнегасники? Ну просто жахіття. Жахіття на проспекті Пушкіна. О, хлібчик. Частина прикритого хлібчика, а частина то відкрита. Давайте перевіримо, чи в чистому місці зберігається відкритий хліб. Не дуже чисте місце. Пісок на зубах хрустітиме. Ходімо далі. Ось відкритий хліб лежить. Нікому він не треба. Самотній і покинутий. А ще тут зберігаються шоколадки. А я шоколадки люблю. Дуже цікаво, в якій температурі вони тут зберігаються. Мені треба обов'язково піометр. Дякую. Зараз поміряємо температуру цієї шоколадки. Ой-ой-ой, 26 градусів. А має цей шоколад зберігатися при температурі 15 плюс-мінус 5 градусів. До 20 градусів має зберігатися цей шоколад. Але за рахунок того, що шоколад зберігається не при правильній температурі, його термін придатності зменшується. Шоколад весь стане. Та дуже швидко псується. А що ж у нас тут зберігається? Прошу, щоб мені дали пірометр. Дякую. Так, ну давай подивимось. Так, тортики. Давай поміряємо його температуру. О, Боже, яка висока. Нічого собі, спека в холодильнику. Так, а давайте почитаємо, що тут написано, що вказав виробник. А тут написано, що це ще й фітнес. Клас фітнес, 19,6 градусів. З'їв торти точно, такий фітнес. Так будеш бігати, аж гай будеш шуміти. А що тут написано? При якій температурі зберігати? 6 плюс-мінус 2 градуси. Це ніяк не 19. Це ж просто воно тут все тане. Такі ласощі свято не прикрасять. Ну, за прилавку в зоні я вже побачила достатньо. Вийду в торгівельну залу. Ну, можливо б я могла сказати, що вона досить світла, якби тут було світло. А так світло вимкнули, тому я це не можу сказати. Чого помогти? Хто це? Хто це говорить? Це цей холодильник зі мною розмовляв? Дружочок, це ти? Якщо ти живий, скажи мені «да». Я, звичайно, розвом не ділюся, але ти мені подобаєшся. Я в шокі. Дружок, я не знала, що ти живий. Якби я знала раніше, що ти тут знаходишся, я б з тобою раніше почала спілкуватися. Ти хоча б єдиний зі мною спілкуєшся. Всі від мене тікають, ніхто не хоче зі мною спілкуватися. А ти? Та ти класний. Гідна заміна продавцям. Я сподіваюся, що ти в правильній температурі зберігаєш це морозиво, яке ти мені пропонуєш. Але довіряй, але провіряй. Тому дайте мені, будь ласка, пірометр. Я одразу перевірю температуру морозива в тобі. Привіт, привіт. Зараз візьму. Навпіл, так навпіл. Мені морозиво, тобі холодильник. Не треба мені холодильник. Так, мінус 7 градусів. Дуже завищена, бо має бути мінус 18. Дякую за пірометр. Так, бачите, переноска прямо під ногами. Ви можете зашпирхнутися, впасти, а найголовніше, ще можете стати сюди і не доведи Господь, що з тобою станеться. Не відволікай мене! Який говіркий. Давайте сюди перейдемо. О, знайомі пельмешки. Які ми, до речі, з вами знайшли на складі в морозилці там, пам'ятаєте? Тут пельмешки, бачите ось. Це своє. Це своє. А правду не приховаєш. А ось тут, з іншого боку,
По-перше, подивіться, які вже обмерзлі. Я не знаю, що це таке. Котлета куряча. Подивіться, яка вона обмерша. Це можна... Це вже просто не окрема котлета, а one big котлета. Один шмат просто цієї котлети. А ось... А, вишні, бачите? Які так само Валентина Володимирівна казала, що то її. А ось же вони ріднесенькі, бачите? Зберігаються тут, на продаж. Жодного стікеру немає. Що це за вишні і скільки вони коштують? А на складі вони ж лежать прям з рибкою. Ні, насправді це не смішно. Не може зберігатися риба разом із фруктами в одній морозилці. Жах. Так, я вже побачила, тут достатньо. Я вже готова зробити свої висновки. Я перевірила гастроном Дружби на проспекті Пушкіна, 71 у Дніпрі. Та, на жаль, продавці повели себе не дуже дружньо. До того ж, на складі бруд та безлад. А в залі є протерміновані продукти. Торти, шоколадки і цукерки плавляться і в залі, і в холодильнику. На складі Дружби я знайшла повну домашньої консервації, яку тут продають незаконно. А в торговельній залі на підлозі розкидані дроти і подовжувачі. А це ж небезпечно. Одним словом, я собі не ворог. І точно б не робила покупки в гастрономі Дружба. І вам цього не раджу.